Три двокімнатних та шість однокімнатних. Працівники комунальної сфери міста від Хмельницької громади отримали квартири. Серед тих, хто завітав на вручення до міської ради – електромонтер Хмельницькводоканалу Петро Болюх. На підприємстві чоловік працює з 1984 року. У черзі на квартиру – три десятиліття. Син учасник АТО, то вже пільгова черга почалася, то так, дочекалися. Думали, що не дочекаємося. Знаю, що двохкімнатна ще не бачив. Петро Болюх не єдиний з водоканалу, хто сьогодні отримує ордер. Разом з ним у міську раду прийшли бухгалтер Валентина Столярчук та інженер Тамара Кльоц. Ну, в водоканалі я працюю 35 років. Ну, на черзі вже більше 30 років я стою. Проживаємо ми в малосімейці. От. Ну, дочекалися в гарному будинку, гарної квартири. У мене двоє діток, вже дорослі. Вже сину 31 рік, доньці 25. Ну от, тепер маємо квартиру. Дуже щасливі, так. Бачили, дуже гарна однокімнатна велика квартира. Ще шість новеньких квартир отримали працівники південно-західних тепломереж. Ордери та ключі з щасливим новоселом вручив міський очільник Олександр Семчишин. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що люди, які працюють разом з нами в команді в комунальних підприємствах, вони своєю важкою працею дають нам можливість змінювати Хмельницький. Хмельничани щодня отримують послугу, якісну послугу в основному, і це підтверджують навіть ті соціологічні опитування, які проводять різні установи, коли питають хмельничан, чи задоволені ви водопостачанням, водовідведенням, гарячим водопостачанням, тротуарами, дорогами, прибиранням і так далі. І абсолютна більшість за останні 4 роки каже, що так, загалом задоволен. Але про це дуже мало хто задумується, чого це вартує. Бо коли в усіх свята, коли в усіх вихідний, комунальники працюють. Вам бажаю комфортного проживання, здоров'я. І хай вам буде максимально тепло в ваших нових домівках. Традиція дарувати квартири до великих свят у нашому місті з'явилася 4 роки тому. Нові помешкання або сертифікати на відшкодування вартості житла вручають учасникам російсько-української війни і комунальникам. На тепер сімей атовців новоселів у Хмельницькому понад 160. Родин працівників комунальних підприємств, що отримали нове житло разом із сьогоднішніми – 171. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.